Всім вітання. Хочу показати вам свою нову модельку від Карарами Aston Martin DB7. Вона до мене вчора прийшла. Така гарна моделька. Вона мені сподобалася, тому я вирішив її купити. Взагалі старі моделі від Карарами дуже гарно зроблені, а зараз ці нові вже не такої якості. Давайте почнемо знизу. Пише Aston Martin DB7. І пророблено дно гарно, видно всю вихлопну систему. Два глушники ось де. Ось і ось тут. А звідси де ось двигуна, гарно так видно, задній міст. На двох болтиках розбирається. Гарно зроблено. Так, дивимося спереду. Фари зроблені окремими детальками, гарно деталізовані. Видно тут підфарники такі зроблено. Ці протитуманні фари окремою деталькою також видно пророблено. Видно лампочки навіть, гарно зроблені. Решітка радіатора затемнена, також окрема деталька, як справжньої машини. Так, дзеркала йдуть окремими деталями. Салон чорний, нічого тут не відчиняється. Задні стопи окремими детальками, тут значок Aston Martin і тут пише DB7 намальовано. Ось така гарна моделька, вона мені сподобалася. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.